Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Gloire à Jésus-Christ! Дорогі браття і сестри, ми щиро всіх вітаємо тут, у Сен-Лісі. Bienvenue à Saint-Lys, à cette célébration byzantine ukrainienne. Чому ми тут? Саме в Сен-Лісі. Споминаючи тисячолітню історію приїзду Анни Ярославни до Франції, щоб стати королевою, ми відзначаємо зустріч. Зустріч і відносини. Стосунок. Наші телеглядачі, які дивляться через ЖВ, ТВ і П'ятий канал, наші гості з Америки, з Канади, з України, з інших країн, наша молодь з Академії лідерства, наші вірні з Парижа і з інших міст Франції приїхали зустрітися. Зустрітися і молитися на тому місці, де майже 1000 років тому Анна, донька Ярослава Мудрого, внучка Володимира Великого, племінниця наших перших святих Бориса і Гліба, жила, працювала, правила Францією і здійснювала свій духовний подвиг. Бо саме на цьому місці вона заснувала монастир святого Вінкентія, і тепер цей храм і ця школа носить ім'я цього святого. Історія зустрічі позначена по цілому місті. Ми клали квіти до пам'ятника Анни Ярославної в центрі Сен-Лісу. Чому зустріч для нас важлива? Pourquoi nous sommes venus ici, à Saint-Lys, pour cette rencontre, pour cette prière à l'abbaye de Saint-Vincennes, qui maintenant est collège? Parce que la rencontre, la relation est la dimension fondamentale de notre vie. Comme nous avons écouté ton évangile. Jésus nous explique comme il est dans la relation avec le Père. Et maintenant, aujourd'hui, nos frères catholiques de rite latin célèbrent la Pentecôte. La fête de la troisième personne de la Sainte Trinité. En Dieu même, il y a la relation. Et nous sommes créés dans l'image de Dieu. Nous avons besoin de la relation. Nous vivons dans la relation. Nous sommes nés dans la relation. Et nous espérons d'avoir la relation après la mort. Євангеліє, яке ми читаємо в цю неділю святих отців Першого Вселенського Собору, тих, які визначали ісповідь віри, яке ми промовимо в Нікеї в 325 році, це Євангеліє підкреслює нам, відкриває нам,
впроваджує нас у стосунки між Отцем і Сином, у Святому Дусі, якого ми чекаємо у цій декаді між зісланням Святого Духа, між Вознесінням і зісланням Святого Духа. Ми бачимо, що Бог один у таїнстві має три особи, які є у досконалих відношеннях. І ми створені на Божий образ і Божу подобу, є покликані плекати стосунки. І тому для нас зустріч є важлива. І тому для нас стосунок з минулим важливий. І тому ми живемо надією майбутнім. Ми не ізольовані. І в ізоляції ми не можемо жити. Ми в'янем. Ми сумуємо. Ми плачемо, коли ми відчужені. І скільки є цього відчуження? В сім'ях, між чоловіком і жінкою, між батьками і дітьми, між сусідами, між конкурентами в бізнесі, в політиці, між країнами. Є війна. І тому це Євангеліє і наша зустріч, і наша взаємна доброзичливість, наша вдячність одна одному, наша здатність просити прощення, прощати є настільки важливим. І тому ми є в Сан-Лісі, щоб зцілювалася історія, бо ми її маємо. Навіть як хтось хоче її відібрати, не дамо. Зцілювати наші стосунки в сім'ї, бо тільки там постає нове життя. Зцілювати стосунки між народами. Бо досить вже кровопролиття. І це історичне місце, ця спадщина, яка випливає, яка стала можливою через християнську єдність Східної і Західної Європи, до нас промовляє. Після купівлі церкви Бориса і Гліба, яка знаходиться на відстані 300 метрів, 5 років тому, ми чекали, готувалися, планували і нарешті отримали дозвіл на ремонтні роботи культурного центру Анни Ярославної, Анни Київської, королевої Франції. І храму Бориса і Гліба, яких перенесення мощей ми цього тижня відзначаємо. Вони, брати Ярослава, сини Володимира, дядьки тої ж Анни, відмовилися насиллям відповідати на насилля. Супроти брата Святополка Окаянного, який їх безборонних, які стали в Ісусову поставу, поставу самого Христа, він їх вбив. Вони віддали своє життя, як це зробив Христос. Парадокс. Чи зробили б ми так? Чи готові ми йти радикально за Христом? Може, нам не грозить смерть? Може, не тримає ножа конкретно мені чи тобі під горло брат чи сестра? Але чи ми можемо зцілити стосунки в наших сім'ях?
у наших громадських організаціях, на роботі з сусідами? Чи ми можемо простити? Чи ми можемо відступити від агресивної віддачі зла за зло? Ми це хочемо робити. Тому ми прийшли на зустріч. Тому ми плекаємо цю спадщину. Тому Україна хоче нас з вами бачити і почути, що єдність Європи можлива, що єдність християн Сходу і Заходу можлива, що гідність українців є можлива. Бо ми створені на образ і подобу Божу, і як Отець і Син у Святому Дусі, у Святій Тройці є у досконалих стосунках, так і ми покликані любити один одного, радіти одним одним, прощати один одному і жити в мирі і радості. Я дякую вам всім за те, що ми є разом, що ми зустрічаємося, що ми тут у мирі і у радості. Que Dieu vous bénisse, que notre rencontre soit la source d'une vraie paix dans les relations, une source de la joie, parce que c'est notre propre destination et notre vocation. Нехай сходить благословення Господнє на вас. Нехай ця мужність Анни, яка так далеко йшла, щоб поєднувати, буде для нас прикладом. І нехай наші зустрічі і наші святкування дають нам дороговказ до мирного співжиття в Європі, в Україні, в наших родинах, в наших громадах. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Gloire à Jésus-Christ!